На календарі четвер, 29 серпня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. День пам'яті захисників. Вшанували героїв. Сесія міської ради. Важливі рішення. Підтримка ВПО. Отримали найнеобхідніше. Сьогодні українці відзначають День пам'яті захисників України. Про важливість цього дня у історії країни на своїх офіційних сторінках у соціальній мережі Facebook нагадують народні депутати від партії «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват. На роковини Іловайської трагедії згадаємо всіх полеглих захисників і захисниць, які віддали за нашу свободу та незалежність нашої країни найцінніше – свої життя. І хоча це не єдиний день в році, коли ми шануємо пам'ять про наших захисників, він є символічним, тому що пов'язаний з одним із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – до повномасштабного вторгнення. Вони пішли на фронт, щоб ми могли жити у вільній країні, і ми завжди будемо пам'ятати їхню відвагу та самопожертву. Не можуть жодні слова применшити біль від втрати, але пам'ятаючи ціну, якою дається перемога, мир, ми збережемо спомини і про героїв, які тепер тримають небо над кожним із нас. Нехай їхні імена живуть у наших серцях, а їхні родини знайдуть розраду в наших молитвах. Вічна пам'ять героям України, підсумували нардепи. Урочистості до Дня пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, відбулися у всіх куточках держави. У цей день усі свідомі громадяни віддали шану подвигу героїв України. В Ужгороді зібралися рідні загиблих, духовенство та влада краю, а також справжні патріоти країни. Подію не оминули увагою і наші журналісти. Ми пам'ятаємо про тих, хто віддав найдорожче – життя. Хай пам'ять про загиблих згуртує нас живих, дасть нам силу, волю і мудрість для зміцнення нашої держави. Хвилиною мовчання ужгородців шанували пам'ять полеглих захисників. З соняшниками в руках рушили до меморіалу українських воїнів. «29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність і територіальну цілісність. Чимало небайдужих зібралося в Ужгороді на пагорбі слави віддати шану героям. Прийшла сюди і мати загиблого військового Тараса Гайдука. Чоловік служив в ЗСУ ще з 2017 року. Загинув під час виконання бойового завдання майже 2 роки тому. Пані Анна згадує, син завжди був справжнім патріотом України. Перший започаткував це перейменування, декомунізація вулиць. Перший тим займався. І зараз в честь нього теж названа вулиця Брецька. У нас був, знаєте, такий живчик, такий моторчик, який ніколи не згасав. Всі його дуже любили. Куди він не приходив, він завжди був усміхнений. Навіть бачите на фотографії, він усміхнений. І скільки фотографій, він всюди усміхнений, веселий, життєрадісний. Він хотів бачити Україну українською. Він це все розумів. 29 серпня – одна з найтрагічніших дат в історії війни на сході нашої країни. Сьогодні вже 10-ті роковини Іловайської трагедії, коли армія РФ та підконтрольні їй бойовики в соняшникових полях Донбасу цинічно вбили сотні наших воїнів. Михайло – армієць вже 10 років. Добре пам'ятає цей день. Ми якраз підходили через Дебальцеве, Луганський аеропорт, не через Дебальцеве, через Щастя в Луганський аеропорт заїжджали. Ми там недалеко були, да. У мене багато тут побратимів, які з 14 року зі мною воювали в місті пліч у пліч. Погибли, на жаль, зі мною в одній ямі сиділи. Ну, трошки мені повезло, скажімо так, вижив. І кожен рік ходжу до них. Ужгородці кажуть, ніколи не забудуть подвиг кожного героя України, який ціною життя боровся за мир в державі. З вдячністю квіти піднесли й до могил кожного бійця. Вічна слава захисникам України! США
змінили позицію щодо олігархів в Україні. В останньому звіті Держдепартаменту США йдеться, що через війну вплив колишніх українських олігархів різко знизився. Вони більше не мають суттєвого впливу на економіку чи політику держави. Однак тепер виникає проблема появи нових олігархів, наближених до влади. Раніше різні медіа та телеграм-канали поширювали інформацію про те, що банки нібито почали штрафувати власників карток, якщо вони порушили правила фінмоніторингу. Більше того, фінансові установи нібито стягують 20% коштів, які клієнти зберігають на рахунках. Однак у НБУ розвінчали цей міф. Там звернули увагу, що банки не можуть застосовувати штрафи до людей, які порушили правила фінмоніторингу. Законодавство з питань фінансового моніторингу не передбачає застосування банками будь-яких фінансових покарань до порушників правил фінмоніторингу та стягнення за це штрафу, пояснили в НБУ. Також у Нацбанку уточнили, що закон про фінансовий моніторинг надає банкам право розривати співпрацю з такими клієнтами. Вони можуть навіть закрити рахунок у разі порушень. Тоді банки повертають людям кошти готівкою. Вони також мають право перерахувати кошти на інший рахунок за вказаними реквізитами. Крім того, банки мають право брати комісію за таку платіжну операцію. 29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Його держава започаткувала у 2019 році. Саме 29 серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році. Вшанували героїв нашого часу у Мукачеві покладанням квітів на Алеї Слави. Зі сльозами на очах та з похиленими головами вшанували загиблих захисників і захисниць України у Мукачеві покладанням квітів на Алеї Слави. Це 9 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Його держава започаткувала у 2019 році. Саме 29 серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році. 29 серпня 2014 року стався один із найтрагічніших епізодів в російсько-українській війні. Це вихід наших воїнів з Іловайського оточення. Поряд із виконанням завдань щодо охорони державного кордону України на вірній ділянці, наші прикордонники ведуть бої та стоять на захисті на східних рубежах нашої держави в зонах бойових дій. Згуртованість нашого народу показала, що жодний ворог, який ступив на нашу землю, не має права бути тут. Рідні загиблих військових не стримують сліз та кажуть, що найважливіше – це пам'ятати героїв, те, що вони для нас зробили, та продовжувати жити заради них. От стою я збоку і дивлюся. Дівчата, ті, що справа, я пам'ятаю ваших чоловіків, коли вони були живі. Тітя Надя, я пам'ятаю вашого малого. Тяжко дивитися тут на це, коли ти знаєш, що ти в спілці АТО 14-го року, і ти знаєш, що половина цих хлопців, які тут лежать, ви з ними спілкувалися, дивитися, що вони тут лежать, то дуже важко. Разом з духовнослужителями присутні помолилися за упокій душ полеглих захисників та захисниць. Наші героїв, і що ви проститися їм всякому про рішенню, добровільному і недобровільному, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Серед полеглих військових – митці, історики, підприємці, кулінари, науковці, спортсмени та студенти. Але всіх об'єднує те, що вони віддали життя за незалежну та вільну країну. Кожний загиблий, він є перший у небесному воїнстві, який зараз в молитві бореться, продовжують боротьбу за нас і з вами, за мирне небо над нашими головами.
Після перемоги ми віднайдемо свої традиції пам'яті про загиблих воїнів. Ми вже називаємо і продовжимо називати на їхню честь вулиці. У нас є місця пам'яті та меморіальні дошки. Збереження і гідне вшанування пам'яті полеглих захисників України є обов'язком держави і суспільства. Проєкт будівництва Євроколії від Чопа до Ужгорода є значним кроком у розвитку інфраструктури Закарпаття та інтеграції України в європейську залізничну мережу. Будівництво цієї 22-кілометрової ділянки європейського стандарту ширина колії 1435 мм дозволить забезпечити пряме залізничне сполучення з країнами ЄС, що сприятиме зростанню економічних зв'язків і підвищенню транспортної доступності регіону. Ключові етапи проєкту включають підготовку земельного полотна, збирання рейшкопальної решітки, ремонт штучних споруд та оновлення інфраструктури для забезпечення ефективного та безпечного руху. Важливо, що проєкт реалізується за графіком і планується завершити до липня 2025 року. Цей проєкт фінансується за підтримки ЄС у межах програми Connecting Europe Facility, що свідчить про важливість і актуальність ініціативи для європейської спільноти. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Попри всі виклики, підприємства Закарпаття продовжують працювати так само відповідально. А найсумлінніших платників податків нагородили відзнаками. Ми з 21 місця по сплаті податків піднялися на 6 місце в Україні за рахунок податку з прибутку, який платиться і розщеплюється до обласного бюджету. У нас виконання плану десь 300% порівняно з довоєнним часом. Ріст заробітної плати Закарпаття йде одне з найкращих по темпам росту заробітної плати. Тобто і ця динаміка вказує, що це буде надалі продовжуватися, будуть збільшуватися робочі місця для всіх охочих, хто хоче працювати. 15 підприємств Закарпаття стали лауреатами першого туру національного конкурсу рейтингу «Сумлінні платники податків 2023». Конкурс по території України вже триває 20 років. Що це за такий свій український рейтинг? Він складається з двох етапів. Перший – обласний, це тур. Це в нас ті, що вимагають або виборюють перше місце і отримують заслужений диплом переможця на обласному рівні. Потім з цих переможців ми надсилаємо матеріали в Київ. Там наша обласна комісія визначає, там є все українська комісія рейтингу. Було 414 номінантів, з них вибороли перше місце, отримали дипломи вже за цей час, що пройдено, і плюс сьогоднішнє міроприємство, 250 таких номінантів. Серед переможців – 8 середніх та 7 малих підприємств Закарпаття. Вони спеціалізуються у різних сферах. Точно знаю, що найбільше балів мені дали навіть не податки на прибуток, як при оцінюванні робиться, а допомога. Допомога армії, допомога тих, кому допомагав. Кращий платник податку – це якось в наш час, знаєте, воно дуже звучить. Тому я рада. Працюючих людей в санаторії «Гірська Тиса» 210 людей, на броварні 50 людей. Нам приємно, що ми отримуємо таку відзнаку, тому що ми представляємо маленьке гірське село з Рахівщини, з невеликим населенням, але з дуже таким великим потенціалом, який ми реалізуємо. І це відображається в кількості і об'ємі сплачених податків. Під час відбору комісія, що обирала кращих серед учасників конкурсу, оцінювала повноту і своєчасність сплати податків, кількості офіційно працевлаштованих осіб, розмір середньомісячної заробітної плати та благодійні акції. Далі на лауреатів із Закарпаття чекає загальнонаціональний тур-конкурс рейтингу. Відбулося чергове засідання спостережної ради по реалізації програми «Власний дім», на якому розглянуто 15 заявок щодо надання кредитів на суму 3,7 мільйони гривень. На 8 засіданнях ради було подано на погодження 125 заявок на загальну суму 32 мільйони гривень. У 2024 році вже надано кредитів на 26 мільйонів гривень, що дозволило допомогти 155 сім'ям отримати кошти для покращення своїх житлових умов. Також важливо зазначити, що заборгованість по поверненню кредитів відсутня. Станом на сьогодні 43 громади краю прийняли кошти на реалізацію програми в розмірі 14 мільйонів гривень. Такий результат свідчить про ефективність програми і дисциплінованість позичальників у питанні повернення кредитних коштів. Також у ході засідання спостережної ради було обговорено можливість надання кредитів на придбання альтернативних джерел енергії.
Сьогодні відбулося чергове засідання сесії Мукачівської міської ради. У залі присутні 30 місцевих обранців, на порядку денному 93 питання. Депутатський корпус виділив кошти на підтримку ЗСУ. Рішенням місцевих обранців кращих учнів та педагогів громади відзначать грошовими винагородами. Подробиці за мить. Виділили кошти на підтримку ЗСУ та підтримали виплату фінансових нагород кращим спортсменам громади. Ухвалили низку важливих земельних питань. Сьогодні відбулося чергове засідання Мукачівської міської ради. У залі присутні 30 місцевих обранців. На порядку денному 93 питання. Пропонується внесення зміни до програми поліпшення умов нашого міста та організації виконання навчання процесу військової частини А-46-38 на 2024 рік. Попередньо було прийнято програма. Зміни в неї вносяться стосовно загального обсягу фінансування, а саме додається сума 590 тисяч гривень по заявці командира даної військової частини на придбання безпілотних літальних апаратів та елементів радіоелектронної боротьби. Додається сума 590 тисяч. У зв'язку з цим, у разі підтримки, загальний обсяг фінансування програми подання військової частини на 2024 рік буде становити суму 84 мільйони 265 тисяч гривень. Депутати внесли зміни до бюджету. Зокрема, 1 мільйон гривень спрямували на оплату дороговартісного лікування мешканців громади. 5,5 мільйонів гривень додатково виділили на забезпечення пільговими лікарськими засобами населення громади. Пропонується нова редакція програми, вона працює вже багато років. Стосується це центру «Сім'я», центру лікарні Святого Мартина і центру «Аптека соціальна». Є кошти і нашим пацієнтам необхідні ліки приходять по пільговій ціні і вже багатьом з них. Було прийнято рішення і про виплати стипендії обдарованим дітям громади та учням-переможцям учнівських олімпіад, конкурсів та турнірів. А також будуть відзначені педагогічні працівники, учні яких досягли високих результатів у навчанні. Нагородження грошовою винагородою спортсменів Мукачівської міської територіальної громади, переможців та призерів офіційних чемпіонатів Європи, трьох спортсменів, а також переможців та призерів чемпіонату світу одного спортсмена. В зв'язку з цим вносяться зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту з метою своєчасної виплати грошової нагороди чемпіонам Європи в розмірі 50 тисяч гривень кожному і 100 тисяч гривень чемпіону світу. Також було внесено зміни до програми матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих військових. Орієнтовні обсяги фінансування програми на 3 роки – 135 мільйонів гривень. Серед питань і внесення змін у структуру і штат Центру надання соціальних послуг. Також необхідність внесення змін з огляду на звіт про визначення потреб у наданні соціальних послуг. Окремо за рахунок міжнародного проєкту «МЮНІСЕФ» ми впроваджуємо на території Мукачівської міської територіальної громади такі нові соціальні послуги, як денний догляд для дітей з інвалідністю, ранніх навчання, асистент дитини з особливими потребами. І також вводимо нові посади фахівців і соціальної служби, ветеранів війни та демобілізованих осіб. Також депутатський корпус одним із рішень уповноважив Олександра Лізанця на вчинення дій від імені юридичної особи Мукачівська міська рада. Під час сесії міський голова вручив почесні нагороди трьом спортсменам, які прославили наше місто на міжнародних змаганнях. Таїсія Поп та Олександр Кутубей отримали звання майстрів спорту України, а Юрій Швайка – кандидата в майстри спорту. Патрульні виявили у чоловіка наркотичні препарати. Увагу копів чоловік привернув, коли палив у громадському місті. Як розповіли на сторінці патрульної поліції Закарпаття, під час розмови з поліцейськими чоловік почав поводити себе нервово та підозріло. Тому патрульні провели поверхневу перевірку. Згодом серед речей чоловіка поліцейські виявили прозору скляну ємкість, всередині якої була порошкоподібна речовина, зовні схожа на наркотичну. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку, розташованому у селі Сюрте Ужгородського району. Сусіди помітили дим із вікон помешкання і одразу ж забили на сполох. Як з'ясувалося, загорання виникло в кімнаті і почало поширюватися на всю оселю. За викликом на місце події прибули бійці 6-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин, а також місцевої пожежної команди села Малі Геївці. Разом вони локалізували та ліквідували пожежу на площі 35 квадратних метрів. Полум'я встигло знищити частину речей домашнього вжитку, що знаходилися в кімнатах будинку. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків.
З початку року вже 511 пожеж сухої трави та сміття. І щоденно до зведення подій рятувальників додається щонайменше з десяток таких загорань. До прикладу, за попередню добу бійці ДСНС Ужгородщини загасили 3 таких загоряння. По 2 пожежі зафіксовано на Мукачівщині, Хущині та Берегівщині. І один раз на Тячівщині. Фото з цієї пожежі зроблені в Ужгороді на вулиці Об'їзній, і прогнози для надзвичайників невтішні. Адже кількість загорянь навряд зменшиться до сезону осінніх злив. Проте ми не втрачаємо надію та вкотре наполегливо закликаємо. Дотримуйтесь правил безпеки та відмовтесь від навмисного випалювання сухостою. Одяг, засоби гігієни та всі необхідні речі для комфортного проживання. Черговий вантаж для внутрішньо переміщених осіб, що проживають на базі Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича, привезли представники громадської організації «Волонтери Закарпаття». Про співпрацю задля добробуту переселених українців розкажуть наші журналісти. Це пані Тетяна. Жінка, уродженка Донеччини, та вже близько 2 років проживає в гуртожитку Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича. Показує нам свою домівку. Приїхала з сином та з мамою. Мама з Бахмута. Син вчиться. Перейшов 5-й клас. Всім забезпечили. Нам дали кімнату. Все у нас є. Холодильник нам дали. Мікрохвильовку. Все у нас є. Харчуємося, самі готуємо. Мультиварці. Технікою та елементами домашнього вжитку жінку з родиною забезпечили працівники освітнього закладу за підтримки благодійників та громадських організацій. Все, що потрібно, у нас є. Часто готуєте? Кожен день. Що найбільше полюбляє ваш син їсти? Полюбляє макарони з м'ясом. Так. Їмо все. На базі ліцею на сьогоднішній день проживає понад 50 осіб. У закладі всіляко дбають про добробут своїх мешканців та допомагають їм у цьому волонтери. Сьогодні в нашому закладі освіти проживає 53 внутрішньопереміщених особи, з них 16 дітей. Проживають в модульних будинках, де забезпечені абсолютно всіми вигодами, які дозволяють нормально проживати. Взаємодіємо і з волонтерськими організаціями Закарпаття, які забезпечують і продуктами, і матеріально, в розумінні одягу, взуття. Одяг, миючі засоби та речі за потребою сюди систематично привозять представники громадської організації «Волонтери Закарпаття». Переселених українців підтримують співвітчизники, що проживають за кордоном. Вантажі надходять переважно з Італії, Німеччини та Угорщини. Допомога поступає з-за кордону від наших українців, благодійників, які проживають там, а також міжнародні релігійні організації. Минулого тижня ми завезли сюди один вантаж, десь більше 1,5 тонни. Це були харчі, крупи, сухі супи, засоби гігієни, медикаменти. Сьогодні ми привезли одяг для діток і для дорослих, адже починається осінь. І треба людей і вдягати. Окрім матеріальної допомоги, волонтери здійснюють соціальну підтримку та надають супровід для вирішення життєвих питань. Найбільше то психологічно. Багато до нас приходять із своїми проблемами, які трошки важкувато вирішуються. Тому ми їх з ними йдемо в ЦНАП, їм допомагаємо оформити документи. Також, якщо у них немає приміщення, де проживати, допомагаємо їм знайти квартири. І медицина, їх допомагаємо в лікарні. Волонтери Закарпаття активно співпрацюють з комунальними закладами, де компактно проживають внутрішньо переміщені особи та допомагають українцям почуватися комфортно та безпечно у нових домівках. Співробітники Ужгородського районного управління поліції проводять пошукові заходи для встановлення місця знаходження 52-річного ковача Романа Степановича. 23 серпня чоловік пішов з дому і станом на тепер місце його перебування невідоме, на зв'язок з рідними не виходить. Прикмети чоловіка: зріст 180-190 сантиметрів, худорлявої тілобудови, очі блакитні, волосся коротке, сиве. Був одягнений у футболку світлого кольору, джинси синього кольору, кросівки чорного кольору. Поліцейські Ужгорода звертаються до всіх, хто володіє будь-якою інформацією про місце перебування зниклого, з проханням повідомити на лінію 102 або за номером 098-835-31-47.
На Рахівщині з'ясовують обставини зникнення в районі гори Піп Іван 22-річного туриста. Як йдеться в інформаційному зведенні рятувальників, до ДСНС Закарпаття повідомили про те, що під час проходження туристичного маршруту в районі гори Піп Іван Рахівського району втратив орієнтири на місцевості та заблукав турист 2002 року народження. Станом на 20:50 пошуки призупинили до з'ясування обставин. Для проведення пошуково-рятувальних робіт залучалось гірське пошуково-рятувальне відділення села Видричка. У Берегові пройшли всеукраїнські спортивні змагання серед команд міських територіальних громад. Змагалися в 7 видах спорту. Цьогоріч захід зібрав більше ніж 250 учасників з різних областей України. Закарпатську область представили команди Мукачівської територіальної громади. Детальніше про цю подію розкажуть мої колеги. Днями у спортивній базі Закарпаття міста Берегова зібралися спортсмени з 15 областей України, аби поборотися у першості з 7 видів спорту. Ці змагання ми проводимо спільно із нашими партнерами – Міністерством молоді та спорту України, Національним олімпійським комітетом, Асоціацією громад України. Тому у нас достатньо партнерів. Безумовно, це органи місцевого самоврядування, виконавчі гілки влади, тому що ці змагання багатоетапні. Тут ми зібрали якраз переможців обласних фінальних змагань. В свою чергу вони були проведені і на районному етапі, і на місцевому етапі в громадах. Під час воєнного стану учасників змагань на всіх рівнях збільшилось. Очевидно, що та теза, що фізична культура є таким компенсаторним фактором психічного здоров'я і фізичного для людей, а це саме масова фізична культура, у нас не професіонали, у нас спортсмени-аматори, очевидно, дає таке розуміння, що післявоєнний стан фізична культура має набути такого одного із основних чинників соціальної політики держави. Представники територіальних громад об'єдналися, щоб позмагатися та визначити найкращу спортивну громаду України. Загальна кількість учасників – 275. Змагаються з волейболу, мініфутболу, дартсу, гирьового спорту, тенісу, шашок та шахів. Сьогоднішній захід – це традиційний наш захід. Щорічно ми проводимо змагання серед сільських, селищних і міських територіальних громад. Сьогодні на Закарпатті зібралось 17 міських територіальних громад, які будуть виборювати звання найкращої спортивної міської громади України. Закарпатську область цьогоріч представляють спортсмени з Мукачева. Такої честі вони удостоїлись вперше. Ярослав Козик, заступник управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачевської міської ради, каже, учасників обирали з найактивніших членів громади. Сьогодні в місті Берегові розпочалися всеукраїнські спортивні ігри територіальних громад. І Закарпатську область сьогодні представляє Мукачівська громада. Кращі представники Мукачівщини задіяні в сьогоднішніх змаганнях, а саме в гірському спорті Черепаня Іван, капітан волейбольної команди Колнишев Юрій, і настільний теніс у нас представляє досвідчений Михайло Стой. Ми маємо честь, як Мукачівська міська громада, міська рада, представляти Закарпатську область. Спортивну міць на майданчику показали мукачівські волейболісти. Представники різних вікових категорій та професій злилися в один колектив, аби захистити честь Закарпаття на спортивному фронті. Турнір всеукраїнський, практично всі області, які мали можливість приїхати пограти, вони тут. Цей турнір вже йому багато років. Я особисто на цьому турнірі вперше, у віковій категорії лише цього року прийшов, можна сказати. Дуже радий, що покликали, є можливість грати в наш час і приймати участь у таких спортивних змаганнях. І волейбол в нашій команді займає велику частину нашого життя, і це, мабуть, вже назавжди. Тому ми залюбки, коли є можливість, збираємося. І так, як видно, у нас команда різношерстна, так сказати, різного віку, різних професій. Всі ми любителі, але колись займалися навіть професійно. Серед усіх учасників представників Закарпаття вирізняється наш гирьовик Іван Черепаня. Я не являюся гирьовиком, я не є професійний гирьовик, але є пауерліфтер з 2002 року. От виконувати буду ривок гирі. Організувати змагання в Закарпатті вдалося на гідному рівні, а мукачівські спортсмени показали достойний результат, виборовши призові місця.
Жителів краю та гостей громади запрошують взяти участь у щорічному всеукраїнському забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» цієї суботи 31 серпня о 9:30 у місті Тячів. Збір учасників на площі Незалежності біля Алеї Слави та Пам'яті. Забіг приурочений до Дня пам'яті захисників України. Головна мета – вшанування пам'яті загиблих героїв. У програмі заходу – урочисте відкриття «Хвилина мовчання». Патріотичний легкоатлетичний забіг за маршрутом «Вулиця Незалежності», вулиця Гоголя, вулиця Кошута, площа Соборна до площі Незалежності. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!